Вітаю вас, мої дорогенькі. Про що він забуває вам говорити завжди? Або просто про що він забув вам сказати? Що він забув вам сказати? Таке дуже важливе. Що він хотів вам сказати? Що він забув вам сказати? Хотів, але забув. Така тема прийшла. Мені здається, що хтось її просто випросив в мене. Тому що взагалі не знаю, де вона з'явилася в моїй голові. Напевно, ти сиділа і запитала. І так. Про що він забув вам сказати? Саме забув. Перший варіант. Про що він забув вам сказати? Другий варіант. Зараз я кладу карту, а ти замовляй одразу на першу карту одного, на другу карту другого, на третю карту третього, на четверту четвертого. Не замовляй все на одного. Знаєш чому? Той самий основний, про якого ти завжди думаєш, який в твоїй голові, про якого не можеш вже не мріяти, він почує цю конкуренцію. А чоловіки, вони не просто це люблять, вони це якось природньо для них, коли вони хочуть завойовувати тебе, відбирати оцього світу і так далі, саме тебе. Він енергетично це відчує. Тому ці енергетичні розклади для тебе. Замовляй чотирьох. Якщо їх немає, ну не знаю, вигадуй десь їх чотирьох зараз, тут і зараз. Так, перший вже тут ім'я є. Другий, про що він забув тобі сказати? Таке дуже основне. Тут чомусь дві карти йде, дуже часто. Дуже часто. Про що він забув тобі сказати? Про що забув сказати тобі цей чоловік? І про що забув тобі сказати цей чоловік? Ми зараз дивимося, по-перше, цей розклад енергетично діє так, що він згадує те, що хотів сказати, знову хоче тобі сказати. Розумієш, він все відчуває своїми фібрами всіми. Ось, а ще відчуває, що там крім нього хтось іще тобою цікавиться. А ти просто дивишся, ти нічого поганого не робиш. Тому чотири, не менше. Давай, далі. Де їх взяти, не пиши, де їх брати, саме це питання. Просто скажи, де ти їх береш, де ти їх візьмеш. Дай мені відповідь на це. Так, щоб спілкуватися, так, щоб отримувати компліменти і так далі. Напиши, звідки ти їх візьмеш. Перший чоловік. Є ім'я, поклала на кожну карту. Дивимося, перший, що він забув тобі сказати. Щось про гроші, напевно. Забув сказати тобі, що він працює на те, щоб тобі щось довести. Щось тобі забув сказати, що він іде, але дуже повільно іде в твій бік, в твою сторону. І так повільно, що наче рак повзе не вперед, а якось боком чи взагалі задом. Так, цей чоловік таке хотів сказати. Він зараз зайнятий здобуванням певних ресурсів, які потрібні тобі, ну, йому, по-перше, для того, щоб ти була з ним. Оце він тобі забув сказати і десь зник, я так розумію, так? Що він забув тобі сказати, трішечки його поколупаємо, щоб він енергетично тут просто відчув зараз всією душею. Вісімка тут іде. Він забув сказати, що він зараз в обмеженнях, тобі забув сказати. Що в нього ці обмеження не просто так, в нього є пояснення цим обмеженням, те, що він десь, можливо, тобі здається, що він відвернувся. Ці обмеження викликані тим, що він зараз несе дуже велику відповідальність за певні обставини, за якихось людей. Що він забув тобі сказати? Що він робить щось для цих стосунків. Ось що він забув тобі сказати. Що він забув тобі сказати? Що дуже сильно хоче з тобою бути, дуже сильно хоче тебе. Що він забув сказати? Що ти його кохання, що ти йому дуже подобаєшся, що він дивиться на тебе, можливо, якісь фото дивиться, що він дуже ніжні почуття до тебе відчуває. Йому подобається на тебе дивитися збоку, коли ти задумуєшся над чимось, або така мила дуже, мила.
коли він поруч стоїть, а ти, можливо, не помічаєш, ти над чимось задумуєшся, і йому подобається це. Він забув тобі це сказати. Що він забув сказати тобі? Ти дуже серйозна, класна, така стабільна жінка. Що ти забув їй сказати? Напевно, він задумає, розумієш? Можливо, хотів сказати, але забуває. Це кінець, каже. Що ти забув сказати? Ти знаєш, ти на нього дуже великий вплив. Мала. І маєш досі. Тобто на тобі щось закінчується в його житті. Взагалі пошук жінки закінчується. Пошук такої жінки, як стабільної жінки. Він закохався в тебе. Він з кимось порвав стосунки заради тебе. Він забув це сказати. Можливо, якщо говорив, то він забув на цьому наголосити. Що ти забув їй сказати ще? Що ти забув їй сказати? Саме про неї щось важливе. Ну, про роботу щось забув. Що саме? Так, він тобі щось не говорить, що в нього якийсь прогрес у роботі. Що, напевно, там, якщо була якась така ситуація не дуже складна, плюс, якийсь плюс іде, прогрес. Там не було роботи, з'явилася робота. Була погана робота, поміняв роботу. Що там ще? Не виплачували гроші, стали платити гроші. Було погано з бізнесом, почало щось там рухатися. Тобто тут іде прогрес. І він дуже, так, що він ще забув сказати? Його бісить якась ситуація. Просто бісить дуже сильно. Злить. Оцей спокій, ця стагнація його просто реально доводить до, бачиш, бісить якась ситуація. Що це? Це, можливо, хвороба? Що це таке з ним? Якийсь спокій, три карти про це говорять. Якийсь прям такий спокій, мертва тиша. Його це бісить. Його це бісить, мертва тиша від тебе. І що? Що? Що ти забув їй сказати? Ну, він тобі це не скаже, звичайно. Він біситься, що ти мовчиш. І, напевно, ти правильно робиш. Тому що його настільки це виведе із його рівноваги, що він буде щось робити. Якісь рухи буде робити. Поки що він говорить про те, що я кохаю. І я буду робити щось для того, щоб ця жінка зрозуміла, що я її кохаю. Окей. Але тут повільна така схема в нього, що просто жесть. Добре. Ми йому повірили. А він все почув. І тепер вже знаю, що він забув це сказати. Що вам, напевно, щось потрібно сказати. Поїхали далі. Далі. Магічимо далі. Що цей чоловік забув тобі сказати? Що це він таке? Блін, дівчата. Що ти його кохана відьма. Забув тобі сказати. Це твоє. Це дві твої карти йдуть. А він знає, що тобі хоче ще сказати? Бери від мене ресурс. Напийся від мене. Я хочу, щоб ти своїм коханням мене вилікувала. Тому що в мене багато ресурсу, я тобі можу його дати. І коли, або коли в мене буде багато ресурсів, цей ресурс буде повністю твій. В будь-який момент, коли тобі буде потрібно. Це саме щось таке таємниче. Тут в цьому є таємниця. Далі. Тут ще є один шар інформації, що є якась жінка, тут є якась таємниця. Ти його кохана жінка. Давайте подивимося ще раз, чому зараз знову в цьому розкладі на цю позицію виходить дві карти. Ну, просто тому і виходить, розумієш? Бачиш, нам одразу щось показали, якусь таємницю. Я хочу ще пояснити, що тут мали на увазі. Кохаю тебе. Кохана жінка, коханий чоловік – це пара. Але він чогось відвернувся від тебе. Ага, щось закінчує. Він хоче закінчити якусь ситуацію. Тут є якась жінка.
з якоюсь жінкою, яка на нього нападає. Я не знаю, що це значить, але він так каже. Це його суть каже. Тобто він, можливо, словами цим ніколи не проговорював, але він відчуває якісь нападки від якоїсь жінки, яка до нього нерівно дихає. Тобто та жінка, яка знає, що він їй потрібен. Що він тобі забув сказати про щось таке таємне-таємне. Але він знає, що він тебе кохає. Так. І те, що він виділяє тебе серед цієї таємничості, як ту, яку він кохає. Дуже кохає. Але є третє щось. Тут є третє, тут дуже багато натяків. Але щось таке таємниче. Що він забув тобі сказати? Поясніть, будь ласка, ще. Що він забув тобі сказати? Ну, тут так, якщо тут іде інформація про те, що є хтось третій, є певна дуже важка ситуація, тяжка буквально ситуація щодо його життя, і він оцю складність поки що не хоче виносити на там, розмову з тобою, і він, напевно, деякий час тобі довгий час не буде про це говорити. Тому що це дуже складна якась таємниця, про яку він не може говорити. Що це за таємниця? Якась жінка? Він намагається просити Бога, щоб все нарешті закінчилося. Так, це якийсь вплив жіночий на нього. Реально хтось на нього там нападає. Але він вірить в свої сили, що він прорветься. Бачиш як? Який? Він прорветься, він вірить в свої сили. Такі класні карти виходять на це, коли я досягаю мети, хочу прорватися. Вісімка, то взагалі це така енергетика, коли він бере десь звідки, не знаю де, бере весь свій вогонь, якого в нього не було, або просто згадує, що він має той вогонь, і виривається з якоїсь невідомості, з простору. Ну він хоче, але тут ілюзія. Про це він тобі не говорить, про це він забуває тобі сказати. Чи потрібно тобі про це знати? Якась ілюзія в нього є, я не знаю, сил вистачить чи ні, але він забуває тобі про це сказати чомусь. Забуває, що ти забув сказати їй. Так, є якась дорога, яка зруйнована, і він цю дорогу починає зараз, дивиться, як її полагодити, цю дорогу, якась дорога життя. Якась дорога життя, ага, тут у нас такий аркан, коли він стримує себе від чогось. Стримує від зловживань, стримує від якихось дій, від якихось людей, від чогось такого. Стримує себе, свій організм стримує зараз. Так, секундочку. Так, зараз трошки тихіше буде. Розумієте, так? Тут щось стримує його. Це він тобі забуває сказати, що він бореться. Тобто деякі речі говорить, деякі речі замовчує, розумієте? І чи скаже він тобі це? Ну так, може сказати, тому що він тебе не відпускає, не хоче відпускати. Ти його насолода, ти його все. Він може... Знаєш як, це не справа в тому, що сказати це саме, те, що тут проговорено було. Тут щось інше. Він з тобою відпочиває просто. І взагалі, бачить тебе, звичайно, на майбутнє. А то, знаєш, але все рівно, мені ця карта, вона яка б класна не була, на оці питання, коли відповідає, коли, дуже-дуже не скоро. Дуже не скоро. Колись. Оце карта, яка каже колись. Так, дякую, наразі. Так, зайшла в колоду, до речі, карта коханої жінки. Не просто так. І ми дивимося третій варіант. Перемішуємо карти і дивимося третій варіант. Про що він забув сказати? Блін, якесь важливе рішення тобі забув озвучити. Щось таке забув сказати, своє тверде рішення. А що там? Що то за рішення, яке ти забув їй сказати? Про що ти там вирішив і забув їй про це сказати? Напевно, скаже, бо тут дуже-дуже ріже йому це рішення. Про що ти забув сказати? Про що ти забув сказати? Про що ти забув сказати? Ай, дивись, є якась жінка.
Дивись, він каже, жінка, яка з ним зараз не в контакті, це не знаю, якщо ти чи не ти, тобто він з кимось розійшовся, і зараз він в таких енергіях, коли розуміє, що його стабільність, його ресурсність, все залежить від, ну, справ кохання, тобто від задоволення від життя. І таке рішення, коли він каже, що я розірвав стосунки з якоюсь мочовою королевою, тобто жінкою, з якою був дуже довго, з кимось розійшовся. З кимось розійшовся і хоче, тобто і зараз поновлює свій ресурс. Для поновлення ресурсу він, звичайно, говорить, що мені дуже хочеться кохати, насолоджуватися життям і так далі. Але зараз в його житті, ось, він забув про це сказати тобі, так? Нове життя, хочу нове життя. Зараз в нього така ситуація, знаєш, скуки. Нічого, ніяка. Яка ситуація? Ніяка. Так. Яке сонце в нас, вау. Прояснюється. Сонечко приходить на цьому розкладі, виходить сонечко. Це щось значить, можливо? Так. Про що не забув тобі сказати? Ще поясніть нам, будь ласка. Про що ти забув сказати? Дивіться, не схожий він на вашого хлопця, мужчину. Хоч трішечки. Зараз я наближу. Оп. Так, покладу на місце і фокус. Це так, ну, можливо, тому що, можливо, тут на когось він схожий. Карта взагалі показує, можливо. Так. Що він забув сказати? Він забув сказати, що його доля завжди працювати і працювати для того, щоб заробити копійку. Так, і що? Він дуже, дуже намагається цю копійку. І для кого він це робить, він каже. Каже, і для кого я це роблю? Мені потрібна жінка, яка зможе зробити порядок. Я як в клітці зараз, каже. Не говорив, напевно, про це вам. Все, що я роблю, все дуже класно. Але я, коли не маю кохання, не маю поруч ту жінку, яка буде робити цей порядок в почуттях, по-перше. Мені нема для кого це робити. Я як в западні якісь. Я в западні, в клітці якісь. В якихось вічних обмеженнях і так далі. Але він має і може створити щось більше. Тобто по десяточці це такий ресурсний чоловік. Причому це той, який вміє будувати сім'ю, вміє підтримувати, вміє забезпечувати. Дуже багато цих карт виходить. Дуже багато. Він готовий працювати, але щоб була сім'я. Йому дуже потрібна ця сім'я. Так. Що він забув сказати. Можливо, щось говорив, але акцент, так? Забув сказати. Він буде робити все. В нього знову якась енергія, новий початок, нова ідея для того, щоб змінити повністю життя. І він знає, хоче бути переможцем. Ось так. До речі, не любить програвати. Його це дуже нервує. Тому буде робити все, щоб досягнути цієї своєї мети. Так, добре. Тут така ситуація. Цікава. Цікаво було його послухати. Почути все, що він забув тобі сказати. Далі. Іще один мужчина, який забув щось тобі сказати. Зараз він скаже. Що це він забув сказати? Він тобі забув сказати, що зараз за нього іде бійка дівчат. А навіщо це тобі? Що він тобі забув сказати? Дивна така енергетика. Ви давно з ним спілкувалися? Що тут іде? Тут іде така ситуація, коли... Так, секунду. Угу. Коли він міг... Ну, якась така конфліктна ситуація, можливо, навіть мовчазна. Тут щось вже розкладалося і бігло.
і від вас, від тебе, його рух, його замкненість, повна замкненість. Він забув сказати, що він пішов, що він рухається. Зараз холодний, холодний, не знаю, немає можливості якось проявлятися. І я так бачу, що немає навіть сил або бажання. Далі, він каже, що я не витримав конкуренції тут. Не витримав конкуренції. Але я відчуваю цю конкуренцію. Добре, що ти забув їй сказати? Що він пішов в такому конфліктному стані. Що він забув сказати? Ні, ну якісь важливі слова тобі забув сказати, до речі. Що ти королева, що ти дуже-дуже красива. Дуже красива. Це тобі. І він би хотів таку жінку поруч. Добре, і що? Але зараз між вами якийсь спокій і непорозуміння. Але він каже, але є як є, я не витримав цієї конкуренції. Що ти забув їй сказати? Трійка. З'явилася якась ситуація і не знає, що з цим робити. Тобто він не зміг якось втримати ваші стосунки. Щось таке вклинулося і стало перепоною для ваших стосунків. Так, він як холодний тут вже король. Холодний король, немає почуттів. Це він вже пояснює. Так. Так, дуже багато карт про те каже, що все. А його душа каже, якщо ну так, щось зміниться, якщо щось зміниться, то тоді можливий повний, як перехід на інший рівень і щось по-новому. Щось нове. Це взагалі якийсь вищий рівень. Вищий рівень. Але це ілюзія. Дивна ситуація. Ви начебто взагалі ви зустрічалися з цим чоловіком? Щось таке. Душі спілкуються, а ви ні. Перехід. Повинен бути якийсь перехід. Перехід дуже страшний такий перехід. Це якась така трансформація через етап отакий, коли страшно. Взагалі тут зараз енергетика йде не зовсім земна. Не зовсім земна. Це тоді, це про те, що потрібно вистояти щось. Так, тут кажуть так, душі спілкуються, а ви ні. Не спілкуєтесь. Тут взагалі можливий етап стосунків. Можливий етап стосунків, але начебто не в цьому житті. Дівчата, це хочеш забирай, хочеш не забирай, цікавий екземпляр. Да, диявол тут. Дуже велика спокуса просто очікувати. І очікувати, там, не знаю, роки проходять. А тут все, хтось чекатиме, і що? Ти свій ресурс так втрачатимеш, якщо ти чекаєш тут чоловіка, який начебто в цьому житті вже відпрацював свою роботу для росту твоєї душі. Все, дівчата, тут все. Прям отак от викрутила, вижила всю інформацію. Дякую. Дякую, дорогі мої, дякую за все. За таку класну енергетику. За те, що ти тут, за те, що ти все приймаєш так, як треба, за те, що ти отримуєш тут певні відповіді на свої питання.
Дуже дякую тобі за лайки, за коментарі, такі класні, там, де ти пишеш, як ти трансформуєшся і як повпливала взагалі інформація з цих відео на твоє життя. Дякую тобі за фінансову підтримку. Це дуже підтримує взагалі мене і для нових відео, для нових якихось підказок для тебе. Скажу ще, що те, що я отримую від цього каналу, фінансову підтримку, я половину ресурсів віддаю на потреби ЗСУ, для того, щоб наші бійці якомога швидше вигнали з нашого простору, з нашої святої землі, а вже так і роблять, цей непотріб, який нехай самознищиться просто тут і зараз. Дякую. І ще скажу, що є інші канали, і в описі до цього відео є всі посилання. На цьому буду завершувати. Нехай все, що ти вкладаєш, в рази більше повертає тобі Всесвіт. До нових зустрічей. Па-па!